Вітаю вас сьогодні, вівторок, 16 березня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. На Житомирщині для лікування хворих залучать лікарні резерву. У Житомирі поліція підозрює батька у вбивстві сина. Чоловіка застрелили із рушниці. Сьогодні активісти перекривали в'їзд до скандальної АЗС UPG. Про це та інше далі більш детально. Звичайна п'ятиповерхівка ранком перетворилася на місце слідчих дій. В одній із квартир знайшли застреленим 39-річного чоловіка. Нині у Скоїному поліція підозрює батька загиблого, а у момент злочину у квартирі знаходилися троє чоловіків – батько, син та знайомий загиблого. Ранком до поліції надійшло повідомлення про вбивство. На гарячу лінію зателефонував стурбований батько та повідомив про смерть свого сина через вогнепальне поранення. Повідомлення надійшло від батька загиблого. Саме від нього ми дізналися про те, що на місці трапилась стрілянина, в результаті якої загинув його син. Квартиру, де сталося вбивство, у передмісті винаймало двоє чоловіків – батько та син. Син ніде не працював і нерідко після спиртного ставав агресивним і сварився із батьком. А напередодні події увечері до нього прийшов ще й знайомий, який залишився до наступного дня. Відтак, у момент вбивства у квартирі перебували усі троє. Поліція допитала ймовірних причетних. Я не знаю. Я не розумію. Я не вбивав ніяк. А що ви тут робите? Пили водку і все. Я встав, мене розбудили. Так, це виходить, він вам раніше знайомий чи ні? Даню вже кілька років знайомий. За що? Нині сказати, хто вбивця, поліція не береться. Однак після низки першочергових дій правоохоронці дійшли висновку. До злочину може бути причетний сам батько вбитого. Останній у скоєному не зізнається. Встановили, що до вказаного злочину може бути причетний саме батько, який повідомив про цей злочин. Однак, за попередніми даними, зброя, з якою було вбито 39-річного житомирянина, належить батьку, хоч вона і ні на кого не зареєстрована. Звідки у чоловіка рушниця, нині теж невідомо. Зброя безномерна, номери були видалені, вона вогнепальна зброя. І ні за ким не зареєстровано. Однак родичка загиблого каже, родина жила мирно і детали справи жінка ще не знає. Їдете завтра у міліцію на Лесі Українки 17 і все узнаєте. Вони жили тихо, мирно, нікого не чіпали, нічого. Батько і сином жили спокійно, тихо все. У Житомирі затримали 42-річного місцевого жителя за підозрою у пошкодженні пам'ятника Героям Небесної Сотні. Як повідомили в обласному управлінні Національної поліції, особу підозрюваного вдалося встановити завдяки відео з вуличних камер відеоспостереження. Ним виявився житомирянин 1979 року народження. Поліцейські упродовж дня чатували на нього біля місця проживання. Чоловіка затримали ввечері, коли він повернувся додому. Справа скандальної заправки UPG на проспекті Незалежності знову набирає обертів. Сьогодні активісти зібралися у сесійній залі міської ради з метою нарешті вирішити дане питання. Не отримавши бажаного результату, незадоволені перекрили в'їзд до АЗС. Автомобільну заправку UPG визнали незаконно побудованою ще рік тому. Проте на проспекті Незалежності вона функціонує вже декілька місяців. Мешканці району скаржаться, що заправка своїми шкідливими викидами забруднює повітря, яким дихають не тільки дорослі, а й діти. Під заправкою, яка знаходиться на висоті 8 метрів над дитячим майданчиком, знаходиться дитячий майданчик і три перших поверхів житлових будинків. Протягу там немає, бо будинки стоять таким чином, ну це майже коло, замкнуте коло. Це колодязь, куди скидаються всі отруйні речовини з заправки, з проспекту Незалежності і без протягу, в яких мають і цим всім мають дихати наші діти. До міської ради група активістів прийшла з конкретними вимогами. Основна мета – домогтися визнання будівлі автозаправного комплексу незаконною, знести його та покарати винних. Вимога тільки одна, щоб міська рада виконала рішення суду. По-перше, два рішення суду їй було надано. Для того, перше, це щоб вона покарала посадових осіб своїх, винних у цьому незаконному будівництві, які видавали дозвільні документи.
Національний корпус, який організував акцію протесту, наголошує, що не збираються зупинятися, доки проблемну заправку не буде знесено. З яскравими плакатами «Нас вбивають» вони перекрили в'їзд до автозаправки до кінця дня. Ще на монтаж через дорогу. Ще на монтаж через дорогу. Активісти зізнаються, керівництво заправки UPG намагалося вирішити це питання без посередників. Хотіли з нами, як то кажучи, порішати. І такі слухи ходять, що з нами порішали, але це не відповідає дійсності, тому ми тут, ми продовжуємо і будемо до кінця з цією заправкою боротися. Катерина Волкова, Богдан Дрозд, Юлія Зяткевич. Телеканал СК1. В Україні за минулу добу виявили 9642 випадки COVID-19. Також понад 6 тисяч людей одужали, а 264 людини померли від ускладнень захворювання. Як повідомив обласний лабораторний центр, за минулу добу зареєстровано 130 нових лабораторно підтверджених випадків. Також від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою, померло 16 жителів області. Ситуація із інфікуванням COVID-19 на Житомирщині – одна із найгірших в Україні. Щоденно кількість хворих зростає. Зростає і потреба у додаткових ліжкомісцях. Влада запевняє, днями в області лікувати коронавірусних хворих розпочнуть іще дві лікарні, які до цього часу не були залучені до боротьби з інфекцією. Від початку тижня обласна влада просить МОЗ дозвіл, аби задіяти лікарні резерву для госпіталізації хворих на коронавірусну інфекцію. Ми будемо відкривати не тільки додаткові ліжка, а відкривати ще додаткові заклади, які до цього часу ще не були залучені до госпіталізації хворих на коронавірусну інфекцію. Щойно у МОЗ дадуть зелене світло, лікарі резерву розпочнуть прийом ковідних хворих. Це центральна районна лікарня Бердичівського району, там 30 ліжок, і Попільнянська лікарня – це 40 ліжок. І в них досі не надавалась допомога ковідним хворим. Для того, щоб вона почала там також здійснюватись допомога, ці лікарні будуть додавлені в перелік лікарень, які надають допомогу ковідним хворим. Вода запевняють, кисню у повному обсязі вистачить і на лікарні резерву. Кисневі точки у нас, ми тримаємо рівень показник на 80% забезпечення кисневими точками. В принципі, у нас кисневих точок везде вистачає. Аби розвантажити інші лікувальні заклади, до лікування хворих на COVID-19 залучено і Житомирську обласну лікарню. Наразі там функціонує 330 ліжок. Просто без 330 додаткових ліжок в обласній лікарні ми не зможемо були надавати якісну допомогу. Не просто якісну, а в нас би сьогодні не вистачало місць. А насправді ми тримаємо показник 50-54% завантаженість ліжок саме завдяки тому, що у нас розгорнуто 330 додаткових ліжок в обласній лікарні імені Гербачевського. До обласної лікарні звозять хворих з Новоград-Волинського, Бердичева, Чуднова та Андрушівки, де наразі ситуація найбільш критична. Перевозимо екстреної медичної допомоги каретами до обласній лікарні, до лікарні номер 2. Вода запевняють, безвідносно до кількості хворих на ковід, обласна лікарня й надалі надаватиме висококваліфіковану допомогу іншим пацієнтам. Вся інша допомога високоспеціалізована дається іншими відділеннями і як надавалась, так і буде надаватись. Повністю ковідну лікарню з обласної лікарні ніколи зробити неможливо. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Вірусологічна лабораторія клініки Шаріте підтвердила, що в Україні циркулює так званий британський штам коронавірусу, але поки що не знайшла штамів з Південно-Африканської республіки чи Бразилії. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я, який і отримав результати секвенування останніх 152 зразків із 200 відправлених на дослідження у Німеччину. Вони засвідчили, що на територіях Вінницької та Закарпатської областей є мутовані штами, які мають британське походження. Крім того, визначено зміни у двох зразках із Львівської та Луганської областей. Раніше отримані результати секвенування з клініки Шаріте виявили в Україні циркуляцію 18 мутованих штамів.
Сьогодні відбулася онлайн-сесія обласної ради з розглядом лише одного питання щодо внесення змін до бюджету. Участь у відеоконференції взяв 51 депутат. Депутати проголосували дистанційно за виділення співфінансування з обласного бюджету і трансферту із бюджетів громад на реалізацію об'єктів ДФРР на загальну суму понад 17 мільйонів гривень. Зокрема, через скорочення видатків з ДФРР на Житомирську область зменшилася і кількість об'єктів комунальної власності, які будуть реконструюватися із 8 до 6. Тому депутати перерозподілили 3,3 мільйона гривень співфінансування, які мали піти на реконструкцію драмтеатру імені Івана Кочурги та обласного театру «Ляльок». Їх у 2021 році не реконструюватимуть. На майже 61 тисячу гривень зменшили співфінансування по музею Лесі Українки у місті Новоград-Волинському відповідно до зменшення залишкової вартості проекту. Натомість збільшили на співфінансування робіт по магістрату та реконструкції Житомирського обласного онкологічного диспансеру. Також на майже 6,5 мільйонів гривень збільшили суму співфінансування відділень обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин преміював 11 керівників комунальних підприємств. Відповідне розпорядження оприлюднили на сайті мерії. Так, згідно з документом, керівники комунальних підприємств отримують від 18 до 30% до трьох посадових окладів. Найбільші премії по 30% до трьох посадових окладів одержать керівники КП «Профілактика», аптеки номер 127, управління автомобільних шляхів, комунальне підприємство «Парк» та міського інформаційного центру. Найменше премії дадуть директору об'єднаної дирекції комунальних кінотеатрів. Йому передбачили у розпорядженні 18% до трьох посадових окладів. Комунальне підприємство «Житомирське трамвайне-тролейбусне управління» Житомирської міської ради уклало угоду з аудиторською фірмою «Акаунт» вартістю 120 тисяч гривень на послуги обов'язкового аудиту фінансової звітності за минулий рік. За умовами договору, аудиторські послуги фірма має надати до 25 травня цього року. Джерело фінансування – власний бюджет. Про це йдеться у договорі, опублікованому 15 березня на ресурсі «Прозоро». Житомирська державна податкова інспекція повідомили про нововведення для платників єдиного податку. Тепер можливо написати заяву про списання штрафних санкцій, дозволяється не використовувати розрахункові апарати та встановлено терміни декларування громадянами своїх доходів. 4 грудня 2020 року було прийнято закон про внесення змін до Податкового кодексу України. Зокрема, було додано пункт 23, що передбачає списання основної частини податкового боргу за заявою платника податків. Примірну форму такої заяви можна знайти на сайті податкової служби. Доповнено підрозділ 10 розділу 20 Податкового кодексу України пунктом 23, яким передбачено, що якщо платник податків, що має податковий борг станом на 1 листопада 2020 року, погасить його грошовими коштами до 10 червня 2021 року, і також сплатить податкові зобов'язання в повному обсязі за цей період, штрафні санкції та пеня, які залишаються несплаченими на дату повного погашення такого податкового боргу, підлягають списанню у порядку, визначеному для списання безнадійного податкового боргу. Для цього платнику податків необхідно подати до органу Державної податкової служби відповідну заяву. Положення цього пункту не застосовується щодо осіб, на яких поширюються судові процедури, мають розстрочення або відстрочення стягування податкового боргу, не поширюється на банки, осіб, котрі мають податковий борг з митних платежів або заборгованість зі сплати санкцій. Також повідомляється, що кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом 2020 року, триватиме до 1 травня. До 1 травня 2021 року такі громадяни повинні подати декларацію про свій іменний стан і доходи до органу Державної податкової служби за своєю податковою адресою. Декларацію можливо подати у такі способи. Надати або особисто, або через уповноважену особу, надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладеного, або подати в електронному вигляді із застосуванням електронно-цифрового підпису.
Окрім того, в Житомирській ДПІ нагадують, що до 1 січня 2022 року реєстратори розрахункових операцій не застосовуються платниками єдиного податку, обсяг доходу яких упродовж року не перевищує 220 розмірів мінімальної заробітної плати. Можуть не застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій по всіх видах діяльності, крім тих, що займаються реалізацією лікарських засобів, засобів медичного призначення, які надають послуги у сфері охорони здоров'я, тих, що займаються реалізацією складної побутової техніки та техніки, що потребує гарантійного ремонту, та тих, що займаються реалізацією ювелірних виробів та виробів із дорогоцінного каміння. Варто наголосити, що використання програмних реєстраторів розрахункових операцій мають переваги перед класичними. До таких переваг, зокрема, відноситься те, що за допомогою різних гаджетів можлива установка програмного забезпечення собі на смартфон, планшет, комп'ютер, те, що можливо використовувати режим офлайн, про те, що використовувати можливо не тільки безкоштовне програмне забезпечення, а й те, що підтримка цієї програми також є безкоштовною, про те, що відсутні посередники – це еквайери та ЦСО, і також те, що наявність електронних чеків, але і відсутність паперових. Програмне забезпечення можливо скачати з сайту Державної податкової служби України tax.gov.ua. Підтримка її також є безкоштовною. Отримати кваліфіковану консультацію фахівців з питань списання штрафних санкцій та пені, декларування доходів громадян та використання програмних реєстраторів розрахункових операцій можливо за телефоном Житомирської ДПІ Головного управління ДПС у Житомирській області або відвідати Центр обслуговування платників податків. Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал СК1. Антимонопольний комітет України розпочав справу через ймовірну змову учасників на торгах, проведених управліннями культури Житомирської міської ради у 2019 році. Вони закуповували новорічні вистави для дітей. Про це повідомила прес-служба Північного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Там відзначають, що суб'єкти господарювання підозрюються у змові під час участі у процедурі закупівлі послуг з проведення святкових новорічних інтерактивних вистав біля центральної новорічної ялинки для учнів 1-4 класів загальноосвітніх навчальних закладів міста і навчально-виховних комплексів у рамках проведення зимового дійства «Казкове багаття». Торги проводилися управлінням культури Житомирської міської ради у 2019 році за допомогою електронної системи закупівель «Прозоро». Сума очікуваної вартості закупівлі складала 650 тисяч гривень. Міністерство охорони здоров'я України оновило розподіл на карантинні зони. Суворі обмеження залишилися у 4 областях. Про це свідчать дані МОЗ. У зоні із найсуворішими обмеженнями залишилися Житомирська, Івано-Франківська, Закарпатська та Чернівецька області. Зокрема, у цих регіонах значно перевищені показники госпіталізації інфікованих COVID-19. У помаранчевій зоні перебувають 10 регіонів. В усіх інших діють обмеження жовтої карантинної зони. За даними міністерства, показник госпіталізації перевищений не тільки в областях червоної зони. У Верховній Раді з'явився оновлений законопроект, що передбачає зміну статусу Національного антикорупційного бюро і звільнення чинного директора Артема Ситника. З дня набрання чинності цього проекту пропонується, що чинний директор НАБУ Артем Ситник достроково припиняє повноваження, а також починається формування конкурсної комісії і конкурс на посаду очільника бюро. Підставою для звільнення Ситника називають рішення Конституційного суду. Поки триватиме конкурс на посаду, виконуючим обов'язків директора буде перший заступник Ситника. 72% населення зізналися, що відчувають себе щасливішими після прийняття спонтанних рішень. День спонтанності – це чудовий привід зробити щось несподіване. Моя колега Катерина Волкова запитала, на які раптові вчинки у житті наважувалися житомиряни. Празднувала день рождення подружки, бо прийшли неожиданні гості. Звичайно, живемо. Да, нічого нема. Я занадто спокійна, тому я нічого не роблю такого занадто спонтанного. Ну, було якось по молодості. З Червоноармійська на Житомир пішки збиралися йти. Не дійшла. Почала йти, вийшла вже за Червоноармійськ, але, мабуть, не суждено було дійти. Назад вернулася. Забралася і уїхала на море спонтанно. Отак. Служив в армії. Поїхав в Чехію на заробітки.
Саме спонтанно і переїхала. Рождення внуків неочікувано так, не спонтанно. От. Мали туди родини раніше. Іти на оцю горку, типу вільне падіння, і потім... Інші міста, тобто спонтанно я так переїжджав. Проголосував за Зеленського. Матч 17-го туру першої ліги чемпіонату України з футболу в Ереполісі відбудеться на стадіоні СКФ у Львові. Рішення про перенесення гри було прийняте через стан футбольного поля на стадіоні «Колос» у Млинові, повідомляє Народний клуб «Верес». Газон через затяжну зиму поки не повністю готовий до футбольних баталій, а гра за наявних погодних умов може зіпсувати трав'яне покриття повністю. Матч в Ереполісі відбудеться у суботу 20 березня і розпочнеться о 14:00. Нагадаю, що у першому колі чемпіонату восени минулого року Верес і Полісся зіграли у Києві у нічию 0-0. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!